з Олексійком у Крафт. Але сьогодні ми граємо просто на виживання. Ми нічого не будемо вивати, нічого не будемо робити. Ми просто будемо отутка виживати. Так, давай, дева, бабай. Та ось, і, до речі, тутка є неподалік пустеля. Може, ми будемо щось в пустелі тутка ходити, а може, ми знайдемо то якийсь там казамок, що тутка може буде такий золотий. Не, о, дякую, це не можу. Я дивлюсь, тутка золотий. Давай, опий буде їда. Ні, мені шкода, я краще піду там побаранчу. Дева, ва, дякую. Так, нам треба нарубати дерево, може, в цьому відео нам треба буде збудувати будинок. Ну-ка. А це як ти будеш висувати? На долі? А це ти знаєш, що похоже на долі? А до речі. Дянка, знаєш, що це похоже на долі висувати? Це є похоже, це висувальне бумса. Так, добре. Знаєш цього? Бумси в люк на долі. Так. Знаєш, у мене ідея прийшла. А давайте ми візьмемо і збудуємо будинок на дереві. Дянка! Бабашку! Бараха-бараха. Який бедук опик і нявко буде. Іди сюди. Ні-ні-ні, не тікай, не тікай, не тікай, не тікай. Ой, наша поставила. Зараз потім дуже не дивимо. Іди сюди, тіпа. Як тигр. Бачиш, кибеда опик? Ага, нібито отутка. Є знизу така штучка, що нібито... Така, а де няшко його? Ось, бачиш, в мене є няшко. Так, зараз м'ясо в мене є. Зараз подивися, скільки кука багато опиків. Мене тільки у кука. Один опик, скільки кебе багато. Ага, а ну зараз хоп. І все, ми нібито набрали вже все. Так, тепер ідемо. Що, це нібито печерня якісь? А ну, а тут нема. Часом зомбі. Тут є печера, здається, якась. А, ні, то просто на вихід. Тут є дві дірки. Давайте кукус і дерево. Давайте кукус робиш, кукус окиш дивани, кукус дивай і будись. Сімлі будинок. Я хочу на дереві, тому що на дереві менше монстрів ходять, а під землею завжди ходять там казомбі в печерах. Поки... Поки мочок їсть на дереві. Ні, я думаю, що вони не приберуться на дерево. Яка вони буде і щочки місяти. Так, давайте зараз виходимо. Фунькам, ням-ням. Нам треба багато... О, свині. Та бо вона... Чекай! Ні-я! Ще в покані! Нападай! Нападай! Свинка, не треба, не треба! О, все, дякую, свинка. Квінявка! Зайчики, я не хочу бити. А? Я не холибайся, чек. А ти замітив, що я б'ю дерево, б'ю м'ясо? На-на-на-на-на. А це буде... Хоро, подивися, скільки м'яско! Коли? На три в мене є чотири, якщо ще рахувати у коровки. Не свинично. Це коли і одне чоти. Ого, скільки кабдера. Ага, а може тут кидається є риба? А наш такий. Ти можеш копитись. А не можеш. Може. А не зараз пушись. Можеш копитись. Ти добре виринає. Тебе мало буки. Ти не бійся. Все добре. Ось знайшла де. О, давай квітки себе. Ні, не наші мені квітки. Мені квітки начебто не пригодять. Ні. Ох, і боже, у мене, а може я зможу ті квітки перетворити на фарбу. Так. І тоді ту фарбу, якщо логічно думати, у мене буде ліжко рожеве там чи синє, яке там. Ні, а каба овечку смакову фарбу. А що таке бувають? Та, ні, нічого, чайних не фарбу.
Поклав чечелях на все у вечку. Так добре, я думаю, того, що... А о, коровка ще, вона тут стільки коровок. А це є як два сіська. А це хоча бачу, коли не боються. Ще? А ти хочеш? Синка, побігайся. Не знаю. Подивись, яка кабинявка. Ага. Так, ну добре, давайте спершу я... Кви і кви! Я думаю, що у мене... Чанка! Ой, почори тут така. Що? Скільки буде кви і кви? 3 + 3 виходить 6. Ти подивися кви і кви. О, диня! Подивися кви і кви. І бараш! Можеш холіма собити? Ну та, але для цього ще треба, як то називати, залізо чи що? Я нічого не собі нести. Хоч би два хутра, хоч би два хутра білих буде. Є, в мене два хутра і в мене є дерево. Давайте зараз попробуємо так, спершу, логічно думати. Ось в мене є верстак. Зараз беру. Шкачуюсь так. Та-та-та, я зараз. А спершу треба доски зробити, так? Доски зробила. У мене 4 доски. Зараз доски ставимо сюди. Сюди. І тут. Виходить верстак. Ось тепер що логічно думати. У мене є верстак. Хоче, щоб перший будинок. Так, з верстака є. Кику собі. Так, з верстака почекай, я спершу зроблю собі дерево. Все перетворю. Хоп. Ух, ось собі дерево беру. Хоч би тут з боку кріпер не був, щоб мене... Подивися, кабо! Мене 64 і ще 24. Хоча кабо один опок. Так, тепер шукаємо, тут мають бути ліжка. Є біле ліжко. А для цього подивіться. І 3 хутра. Дянка, кичо. Бараха. І тут вже 2 бараха попались. І свинка. О, все, в мене тепер... Дянка, давай ще свинку. Ні, потім мені не треба свинку, мені ще треба головне ліжко, так біле. Одне ліжко. Щоби паки і кику мати. О, та-та-та, треба буде якусь тумку. А, ні, не. Щоби паки. А, точно, треба спершу палки. Так, а де я візьму палки? Що? Сюди накись. То ти мені кудись не тиснув. Я сама. Па-ні-а! А ось та палка. Ти чого? Тільки треба одну палку? Одну палку. Чи їх виходить? А, ну добре, тоді. Тось не де меч. Меча в мене нема, де меч, в мене щось не вибиває. Ну добре, все, потім розберемося. Шиніч. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Треба подивитися, скільки багато дошки. О! О, ні, о, ні. Добре, що я ліжко встигла зробити. Так, я повинна. Так, давайте. А що мені робити? Шукай дерево гарне. Так, зараз, прискорюємося. О, дерево, є дерево, є дерево. Почутися? Почутися на насіванні? Ні-ні-ні, я не здаюсь, я не здаюся. О, ні, всі дерева зрубали, тільки крім цього. Так, давай. Хоп. Хоп. Єс! Так, ще далі. Все, досить, чекай. І так. Тут вже скелети ходять, бачиш, тут вже скелет. І павуки, ой-ой-ой-ой. Зараз я собі збудую. Тут вже ходить. Ой-ой. Так, хоч би він мене не зробив. Що тут коло мене ходить? Ні-ні-ні. Ти не смався, каба убити. Він, напевно, хоче до мене добратись. Є, не дивись на мене так. Я думаю, як? Він, напевно, хоче до мене залізти, а він злий чи добре?
Три. Навіть не дивись на мене. Ми нашиваємося або одайки, обики. Навіть не дивись на мене. Ні-ні-ні. Він до кепи не достанеться. У, все, мені вже не везе. Так, до побачення, українське телебачення. Полк? Треба тут... Є-е-е-е. Не дивись так у мене так. Тільки цікаво, як я потім зійду. Сама вилізу зранку. Так, краще... Себе бабинку! Ні-ні-ні-ні. Драбинку, я не встигну зроблю драбинку. Якщо зроблю драбинку, то він сам до мене піде. Це чудо. У мене кліщика. Свело. Краще зразу лягнути. Ліг не спати. Зараз спершу хочу доробити, тому що тут, я надіюсь, тут павуки. Павуки добрі? Чи ні? Ні. Надіюсь, вони мене не полізуть до мене. Є, не дивись на мене. У них є... Павук якийсь пішов, покликав інших павуків, інші павуки на мене налетіли. Ага, він так на мене, він кругом дерева ходить, думає, де тут є якісь сходи, щоб він до мене побіг. Він кругом мене, і все, він своїх друзів прикликав. Бачиш, тут вже двоє зомбі ходять кругом мене. Хай, куди все ходить? Ага, тут вже монстри ходять всякі, і зомбі кругом мене. Ходить. Ти фона на себе не... Диви, як стоять тут каїть. А чаки соліни скихля. Друзяки, ви не знаєте, на кого ви нариваєтеся. Потім другий раз я вам таке дам. А не дасть. Ви не знаєте, на кого ви нариваєтеся. На Петянку Ягук. Ага, і та ягідка зараз вас розпалить. Як на... Знаєшся, собаки? Боюча, собаки боюча, ден. Де? Так, добре, все, лягаємо. У мене вже... І вони будуть холіти. Так, скелет, він мене зараз буде мочити, так, все, все. Я хай спати, скеляк буде холіти. Ки, зомбі. О, як кисне. В смислі, зараз не можна відпочивати? Поблизу що? А, поблизу блукають монстри. Коли поблизу блукають монстри, то не можна... Та йдіть геть! Як опоки? Як мозк? Ні, коли поблизу ходять монстри, ти не можеш лягати спати. Ну що, тепер цілу ніч буду тут сидіти? Ні, а дяка, я хочу. Ти скільки ходиш? Дяка. Пишемось. Я как не міху на кисню. Бачиш, нічого не виходить. Нічого не вийде, поки все блукають монстри. Собі стіни. А та ти гарна ідея, так? А, тільки цього кріперів тут не хватало. Собі стіни. Так, добре, зроблю собі. Дянка на ман ходить. То я так повзки хочу, тому що я їх боюсь, щоб вони мене не замітили. Тому я так повзу. І на кисніш воно буде як випивати. Поки на мене буде. Їх не спаки на мене поки. Все, в мене вже все закінчилось. Так, добре. Хоп. Все, попробую лягнути спати. Кисні! Похакує. Да ну. Пиваєте. Ага, зараз появляється. Я так как любив. Вони їх, ну, якось так. Ага. У мене їсти є? Так, я голодна? Ні, не голодна. Лягай спати. Ти ж не похакує. Все, коротше, нема смислу. Я тут буду так сидіти, видихати, доки не настане ранок. Коли вони вже пройдуть. Тут зараз ранок навіть сам настане. Ой, я лягнула спати, бачите? О, все. Що воно холюк? Так, де воно хобуски? А якщо вони під моїм тим дубом сидять? Диви, які хитрюги під деревом тут сидять. Так, так. О, все, молодці. Горіть, горіть. Я казала, що я вам потім дам. І скаляк буде кхалити.
та почекаю, поки вони там повністю згорять. Я нарешті ніяк не могла лягнути спати, потім вони собі пішли кудись далеко, і я вже нарешті... Дякую собі, бебе. Тут апетит на барашку. Комахи. Ну що, я хочу ще? Дякую собі, меч. Меч, але для цього треба хоч би дерево. Ох, хитрюги ви такі! Подивіться, скипалі. Угу. А все, ні, такий не встиг добігти. Маск. А павуки вони не горять, а ось. Ні. Я надіюся. О, киви високи били. Так, добре, зробимо це скорочений спуск. О! О, все, диви як. Треба правильно. Є, не дивись на мене. Треба того зомбі якось здригнути звідси. Ти сюди обинюхаєш. О, привіт, чувак. Він кого на зайчика не вбігає. Він ще на фока не... Ну все, він же мене не чіпне. До побачення. Українське телебачення. Все, па-па. Па-па. Сам будеш знати, як Діану обіжати. І коровка. Який пук. Нехай ходить. Він мене начебто не б'є. Бачу, він на мене не дивиться. О, тут є якесь зомб'яче м'яско. Воно окладне. Правильно? Ти його зжарим на шашличку. Будемо святкувати. Воно окладне. Ні, не треба, павук. Павук, не треба. Ти знаєш, на кого ти нариваєшся? Та він ходить за мною. Бачиш? Обий просто його. Ага, обий просто його, дай мене з одного маху. Ня, він оноху, він себе ще накатав. Пішов. Може, тому що я до нього дуже близько підійшла, і я на нього краще дивитися не буду. Може, він побачив, що я на нього дивлюся, і він подумав, що я на нього хочу напасти. І так логічно подумав, що йому краще на мене напасти. Ну, ти поняв, про що я говорю, так? Маленька ворожка. Я... Може її вбити чи не вбити? Хоча ні. Ти бачиш, яка вона моя кобилка. А от коника може вбити. Це ти. Є, не дивись на мене. Типу, як... О, давай його. Осика. Осика я не хочу. Давай дину той прорубаємо. І шлобль ходимо. Тихо вон. Ну, ми собі поїм отакої. Свиня! Тянка, добий Настю. Тянка, добий Настю. Що добий? Дев, отак ти несеш себе. Ага, так, добре. Треба собі, може, сходи зробити? Дверва! Угу. Меч фобис дева, все фобис дева. Ти чого? Ага, так. Можна я все, буду... все можна зробити до умочити фобиси. Так, зараз. Мочити фобиси. Не знаю, чи вийде з дерева, що зробити так. Та сединка буде з дерева і кокоса лісу. Ага, так, добре, почекай, перше тут. А може тут якесь яблучко випаде? Ні, ну хоч би яблучко, хоч би деревце. Жадина, дай. Ах ти жадина. Мені яблучко не хотів дасти. Квітку візьми. Такий подарунок. Так, добре, я піду краще. Тянка! Бабинку себе. Добре, почекай зараз. Зарано для драбинки в мене менше. Давай спершу деревок нарубаємо. О, подивися, велика квітка, посади себе. Ага, так, зараз ми нарубаємо собі гарного деревця. Я надіюся, його буде хватати. Я попробуємо ще раз прожити ніч. Давай. Так. Та ще, може, розширимо нашу...
наше будівництво. Дякую, щоб ви цю квітку. Добре, одну квіточку візьму. Все. І пускали, щоб до себе кохали квітку. Ну, так, зараз. Для цього потрібен горщик. А для горщика що треба? А я теж не знаю. Тому все. Один-один. Давай подивимося, що треба. Добре. Так, зараз хоп. А кипускали так. Так, все, краще я вже піду. Яблучко таке випало! Диви, я яблучко маю. Ти бачиш там, коли я яблучко взяла? О, і ще отут прорубаємо. Ти не забули такий будинок? Не забула. Я ще хобив якось. О, квіточку спали. Подивимося, як хвостик хобим. Бим дерево пускаємо хобим. І що, чики-піки буде. Чики-піки, чики-піки. Як на слова чики-піки і чики-пуки, о, буде чики-піки. Так, зараз ми тільки нарубаємо, бачимо. О, все. Ну, добре, я думаю, досить дерево. Що, де? Потім ми то перетворимо на ці, бачиш, в мене тут неподалік є. Я не дуже далеко, надіюся, тут... Подивися, хуляля, какаш. Ага, та бачу, я бачу. Красиво, правда? Якось гора, типу, форми голови, чи чого, якогось м'яча. Так, ах, хоч би верстак треба було собитися. Ще бачиш собі. Чекай. Ну-ка. А ну, давай зараз я тут попробую, може отут вийде. Так. Так. Чекай. Ні, що? Я забула, що мені треба було зробити? Доски. Ні, а доски хіба вийде тоді драбина? Так. Добре, все перетворимо на доски. І що? І треба палки потім, та і потім буде драбина. Та, палки. Побач. Так. Буде кабачишкак! Давай зараз. Я поняла, я землю зараз накопаю. А чого? Того, щоб собі зайти назад в будинок. А чого не дерево? Того. Тому що дерево, я його недавно нарубала, а тепер що, буду знову його витрачати? Тобі треба чискак. У нас тільки буде досить. Починяєш собі. Подивись, який тільки почалися вийде. Ти холодна. Поїсти. Та добре, потім щось поїм. Потім. Подивися, качисяка. Дві яблука. А, дірку зараз прорубу. І буде ще одне дощ. Диви, як просто. Давай в дерево кидюбив. Зараз зроблю нарешті драбину свою. Мать себе. Чекай, я хочу знайти драбину. Де таке? Паки кабаки себе. Ні, чекай, дай подивись, де сама драбина. Так, ну добре, палки, я тобі вірю. Що? Все, досить? Тепер іде в нас драбина. Я хочу драбину знайти, що таке. О, є. Але дві, ні. Мені треба більше зараз. Дві. Та, чекай, я більше треба мені палок. Так, кинувся без меч. Що я думаю? Так, добре. Ось тут є 11 драбин. О, все, 33 драбини є. А зомбі вони не вміють забратися? Ні, а легко не вміє. Боляче. Є! У зері красніть буде. Так, добре, я отут поставлю драбинку, хоп. Раз. Вдавало. Попустя. Вдавало на драбинку. Зараз ми будемо виживати ще одну ніч.
Хоп, і тепер якраз для мене ще є доски. У мене ще мають бути доски. Щоб мати собі. Хоп, хоп. А ми тут, а давай ми ще розширимо? Ні. Ми завжди все розширимо. Ні, то давай ще буде більше. Так. Більше буде. Місце тут поставити пічку, сундучки. Я думаю, що? Ні-ні-ні, ще я хочу. Так. Чого? Ні-ні-ні, я хочу ще розширити. Ти хочеш кипиля поля? Того. Чи похочеш ще якийсь кустяк? Зараз я ще останні блоки поставлю. І лягаємо спати. Стіни собі. Та-та-та, я зроблю красиві стіни. Оп, все. О, ну тільки цих не хватало. Бі-конячок. Знову прийшли ті. Конячки. Ні, да. Ну скільки можна вас? У них є конячки. Конячки. Скільки вас тут не хватало? Це я хочу покинь. Так. А ну давай подивимося. Де вони тут ходять, ці монстрики? Та, де вони тут ходять? Ну що ж. Побачити ми не зняли. Нас просто з ігри викинули. Ага. І ось. Ось тут ходить скелетик. Скелетик. Він до мене близько не підходить. Ти до мене близько не підходь. Ти не знаєш, що раз появився якийсь. Ти не знаєш, на кого ти нариваєшся. Хто? Він. У мене вже сердечко не пропало, тому що я не їм. Треба їсти. Все. Все. Так, добре, давай лягаємо спати. Ой, давай, що знову нема монстрів. Знову поблизу монстри. Поскочать і сиди, поки м'якнеш. Угу. Так буде. Не чіпайте мене і не тривожте. От так. Оп, оп. Да, не так я хотіла. Оп. От так, щоб не тривожили мене. Ніч. Все, я хочу спати. О, все, нарешті лягнула спати. Давай кафе без себе мати. Коби є ці дошки? О, все, горять. До побачення! З копцями. Цікаво було. Великий. Цікаво було познайомитись, папа. З копцями не великий. Великий хіба? Так, ну добре, пошукаємо, поки вони того. Горять, і все. Кабачики не великі. Так, ну що ти хочеш? Давай меч зробимо. Так, у мене доски зробили. Буденечки, піди, шістоки, скандидати. Так, а давай подивимося, які тут є мечі, може якийсь на собі меч знайдемо. Алмазний. Алмазний саме кокис. А де ми алмази, по-твоєму, візьмемо? Давай дерев'яний, хай буде. Так, спускаємось по нашій новій червоній доріжці. Поком двері. По нашій новій прекрасній драбинці. Ой-ой. Обиху. Ти ви нічого собі такий. Берешку я не буду бити. Ні, в печеру давай падай. Ні, не йди до мене. Не йди. Я краще піду. Подивись, скільки тут карай барашок. Обиваю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чому маленьких не убивати? Та маленьких я не буду убивати. Маленьких не шкода. О! Ой, да ну. Ти знає. Я знаю, що би велика їсти. Барашку, то і на твоє щастя. Це буде у нас велика їсти. Ціпа-ціпа-та, ціпа-ціпа-ціпа. Є, ай, чуть не впала. А вона впала. Ти де? Іди сюди. О, собі квечу їсти. О, може, давай попробуємо приборкати коня. А це дуже легко. Як? А треба для цього сідало зробити чи? Яблуко. Чи як то ж тут? Яблуко чи? О, а давай ми себе поставимо коврик. Я хочу ми їсько пускали.
Ні, з нашого хутра ми поставимо собі коврик. І ну наші нам два ліжка, у нас же є одне ліжко. Буде одоблю, как кокикис. Буде пошкака. Окей. Так, давай поставимо свої. Раз, два, три. Ну, таке собі буде. Так, я ще один коврик зроблю. Так, ще один буде такий собі. О, це дві. Ай, ні, для цього треба фіахове такі. Пускай кукаблок. Я подумав. Кукаблок пускай. Потім будемо думати. А зараз треба діяти. Давай спробуємо приборкати. У мене, до речі, яблучко є. Дачки мені яблучко і так попокати. Тіпа. Годувати, та годувати. Давай. Годувати. Я на нього... Катаюся! І сердечко летять! Подивися, скільки ногу сидя, більше на нас! Та треба... А що ж треба ж так... А, сідало треба купити. Диви, я його приборкала! Все, давай, скільки багато. Ні, чекай, я хочу на ньому покататись. Дивися, коня приборкала. Я на коні катаю. Синка. Свинку, дивись, хто перший, свинка чи не, на перегони. Обиляю. Ну добре, коник, ти тут розважайся. Та-та-та. Дуже далеко не йди, а я піду до свинки. Ой, чуть не впасти. Хоч би не впасти. Кукатіє шахта. Вугель. Але, так, а як ми виберемося потім звідти? Хоча не знаєш що? Щоб дерево викопаєш. Ні, давай ми на цьому закінчимо. А ви ставте лайк, косики і підписуйтеся на наш улюблений каналчик. І всім па-па-па-па!